Пані Ларисо, почнемо загалом з теми того, що відбувається з проукраїнськими медіа зараз в Україні. Ви, і ми вам за це дякуємо. Ви не раз в своєму Фейсбуці тепло відгукувалися про проект «Говорить Великий Львів», але тим не менше маємо ситуацію, що те, що там відбувається в Росії, це зрозуміло, так? Але те, що в нас в Україні відбуваються певні процеси, коли не лише намагаються заткнути рота телеканалу «Інта» чи проєкту «Говорить Великий Львів». Зараз маємо багато фактів тиску на інші патріотичні, тут не лише медіа, так? І взагалі на патріотів. Це також важлива тема. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, я вважаю, що «Руський мір» працює, так знаєте, багатовекторно. В кожній галузі вони знаходять якесь місце, знаходять якусь справу, щоб тиснути на українців, щоб забороняти говорити правду, що написано у вас. Ну, наприклад, є вас вчитель Сергій Хараху, який сказав правду про підручник. Про те, що у підручнику захисті України дуже багато російських фактів, російські картинки. Це, в принципі, перекладений з російської мови підручник. Здавалося б, яке відношення це має до сьогоднішньої передачі. Те, що на нього наїхали, з ним судяться за те, що він сказав правду, що цей підручник не підходить. Я, наприклад, завтра у вас буде мітинг біля пам'ятника Шевченко, який проводить Народний рух України. Вони теж вимагають права українців на правду проти справи Медведчука, який в судах забороняє, щоб згадували його в справі про Стуса, але ж він має безпосередній стосунок до цієї справи. І, власне, ЗМІ, власне, ваш канал. Це ще один, оце, що я казала, що це багатовекторність, то це ще один вектор їхньої роботи цілеспрямованої проти України, проти української думки. Багато хто, чи не багато, а хтось із глядачів може сказати, але ж дивіться, нещодавно, ще за попередньої каденції минулої влади, був такий тиск на 112-й канал, на NewsOne, на Інтер, їх теж хотіли закрити. Це ж теж була... такий наїзд на свободу слова, і я тоді виступала, щоб ці канали закрити. То це що, в мене такий подвійний стандарт, тому що тоді я хотіла, щоб їх закрили, а вас я захищаю і не хочу, щоб вас закривали. Ні, в мене не подвійні стандарти, пояснюю чому. Ті канали виступають проти України. Вони мають в своїх передачах українофобські вислови. Вони не сприймають нашої мови, нашої культури, вони засуджують наших героїв. І тому вони перекручують історію, і тому ми, громадськість, вимагали, щоб їх закрили. До речі, кілька днів тому я прочитала у ЗМІ повідомлення, що в Польщі нарешті вийшла довгоочікувана передача російською мовою для російської меншини. І ця передача після першого ж ефіру була закрита, тому що з трактуванням перекручування історії. Передача була про Другу вітчизняну війну. А Польща вважає, що це не Друга вітчизняна, не Велика вітчизняна війна, а Друга світова війна. І оце трактування, що вони перекручують історію, неправильно подають історію в Польщі, дало підстави закрити канал. І не було і передачі, не було, ви бачите, ніякої європейських захисту цієї передачі. Перекручування історії, крапка. У нас же на вас, я вважаю, наїжджають несправедливо. І це справді наїзд на свободу слова, на правду. Ви не виступаєте проти України. Ви не закликаєте проти українських героїв мови і культури. Ви задаєте гострі питання до влади. І оце, власне, і є правда, це, власне, і є свобода слова. І тому я на вашому боці, сподіваюся, що українці теж на вашому боці. Міська влада в вигляді заступника міського голови Андрія Москаленка називає телеканал НТА рейдерами, які хочуть захопити комунальне приміщення, яке ми орендуємо в міста. І до 2021 року маємо повне право робити там телебачення. Що ми і хочемо робити? Наші проекти, ток-шоу, показувати розслідування і говорити про ту чиновницьку ті зловживання, які, на жаль, вчиняють в стінах ратуші. Як би прикро нам не було про це говорити. Ну, але ми сторона конфлікту, тому от хотілося б до Маркіяна Лопачака спрямувати запитання. Ви що думаєте з цього приводу?
Ну, насправді тут можна дуже довго говорити на цю тему, тому що ви показали тільки в своєму сюжеті насправді вершину айсбергу. Я би не хотів зараз коментувати. Тут по півгодини можна поглиблювати і розширювати окремі фрагменти з цього сюжету, тому що дійсно насправді Андрій Садовий асоціюється в більшості жителів України як хороший господарник, патріот, людина, яка дійсно щиро вболіває за своє місто, за свою країну. Чому? Тому що, в першу чергу, Андрій Садовий є медіа-олігархом. І він має змогу за допомогою своїх медіа зробити себе, цей образ цієї людини, яка буде подобатися багатьом. Насправді, коли на вашому телеканалі я вперше почув, коли в одній з передач відкрито в студії Андрія Садового назвали Андрією Долею. Андрій Доля, так як його називають більшість підприємців нашого міста, я зрозумів, що рано чи пізно буде відповідь міського голови, тому що він такі речі дуже особисто сприймає і, звичайно, що буде на ці речі реагувати. Що Андрій Садовий незадоволений, що в місті, окрім каналу, який показує про нього виключно якісь позитивні речі, надуті позитивні речі, сфабриковані речі. Те, що він буде до якогось опозиційного до себе каналу реагувати і реагувати деколи в такій формі, як він робиться зараз, теж було очевидно і зрозуміло. Те, що Андрій Садовий сприймає і відноситься до громади, до майна, яке належить громаді міста, як до свого особистого, і думаю, що він, не враховуючи думку мешканців, не враховуючи чинного законодавства, може розпоряджатися, продавати своїм кумам, давати оцінювати своїм шваграм, запускати і брати участь в якихось там мережах, там ресторанів, чи, наприклад, віддавати комунальне майно, виселяючи комунальні підприємства під свій медіа-холдинг, а всі інші медіа заглушувати. Ну, це є така позиція міського голови. Якщо подивитися глибше, і в ракурсі з того, що пані Лариса говорила, коли ми зараз говоримо загалом про російський слід, про те, як мало в Україні патріотичних ЗМІ, як їх намагаються всілякими способами знищити, як їх намагаються заставити замовкнути. Тут, якщо говорити знову ж таки про цей конфлікт, конфліктну ситуацію з Андрієм Садовим, слід наголосити і згадати декілька банальних фактів. Треба згадати про дружні стосунки Андрія Садового з Михайлом Фрідманом, їхній проект Alpha Jazz Fest, так? Їхні спільні фотографії на запуску цього Alpha Jazz Fest. Треба згадати про дружбу з російським олігархом Чуркіном і про передачу минулого року 25 мільйонів людині, яка знищила перлину Львівської промисловості, Львівський автобусний завод. І замість того, щоб ці кошти передати за борги працівникам, цинічно було передано кошти своєму товаришу, який йому вручав тут футболки Львівській міській раді, з яким вони обнімалися, ставали спільно до фотографії, величезної суми коштів. Треба згадати про феноменальну акцію Андрія Садового «Львов говорить по-русски», яка мала, на його думку, зупинити війну і заставити всіх в Кремлі буквально труситися від страху, бо «Львов говорить по-русски», і багато відомих людей повелися на цю ідіотичну просто річ, якою хотів Андрій Садовий щось доказати. Ми можемо говорити, якщо говорити в розрізі комунального майна, те, що ми зараз побачили, треба зрозуміти одну дуже просту річ. От кожне це зловживання, яке ви показували, воно відбувалося протягом там з 2006 по 2016 рік. За цей час в Україні, там, чи по 2018, за цей час в Україні було 3 президенти. Найбільше зловживань було, Андрій Садовий собі дозволяв, власне, в момент президентства Віктора Януковича. Оці всі речі, які відбувалися з крадіжками майна, це було в той час, коли президентом був Янукович. Цей час, коли Свобода, будучи в міській раді, буквально кожного тижня десятки запитів давала в прокуратуру, Генеральну прокуратуру, порушувалися якісь кримінальні провадження, і через там 2-3 тижні, місяць часу вони закривалися. І потім, коли ми дивилися рішення виконавчого комітету Львівської міської ради, ледь не кожного тижня 2-3 квартири службових, яких потім передавалися в приватну власність, надавалися працівникам прокуратури. Тобто за ці роки
8 років з 2007 по 2013 рік тільки працівникам прокуратури було, по-моєму, більше 70 квартир, а якщо взяти з працівниками внутрішніх справ, Міністерства внутрішніх справ, з працівниками суду, більше 130 квартир виконкомом було передано відкуп, на мою думку. Тому що не було багатодітним сім'ям, не було там іншим категоріям населення цих квартир передано. Передавалося виключно силовикам. І силовики дивним, за дивним збігом обставин закривали очі на ті речі, які от ви зараз показуєте. І саме через то жодна людина за ці речі не була покарана. Я от до Рустама Курбанова наступне запитання хочу адресувати. Якщо от в нас гасло, можна сказати, сьогоднішньої програми «Правду не приховаєш, свободу слова». Як ви гадаєте, ну, ви як людина, яка є не чужою для медійної сфери, ви що можете на цю тему нам сказати? Взагалі-то правовідносини, дякую за запитання, безперечно, але правовідносини суто в медійній сфері у нас регулюються двома законами. Про засоби масової інформації, це і на підході ми у нас маємо на сьогоднішній день законопроект Потураєва про медіа. Про медіа. Угу. Я не можу зрозуміти, чому господарський конфлікт конкретно по Львову, якщо він має місце бути, повинен перетворюватися в конфлікт із засобом масової інформації. Ну, тобто я розумію, що це зручно, і я би вас закрив також на місці мера, тому що, ну... Велике щастя, що таких повноважень міськрада немає. Нас просто взяти і закрити. Я називаю речі єдине, що вони іменами. Можуть хіба робити да. Отакі методи тиснути. Але ж ми не будемо. Я реферуюсь до Віталія. Ми можемо з площі ринок виходити, мене... і нам тут чудово. Я думаю, що там прийде холодніша пора, і ми також знайдемо місце, звідки свої програми робити. Тут лише фантазія нашої команди. Можливо, я спотішу тим, що я би закрив і 24-й не на місці мера, а з протилежної сторони. Ну, скажу так, справи так не робляться. Тобто, господарський конфлікт – це господарський конфлікт, якщо він є. А медіальну сферу треба залишати, в принципі, тим, хто нею займається. Ці історії не нові, вони будуть постійно в Україні. На жаль, структура власності в засобах масової інформації до сьогоднішнього дня, попри те, що є вже умовна її прозорість, ну, кожного року ми ж можемо там відкрити засіб масової інформації, кому він належить, да? І кінцевий бенефіціар в офшорі, в Україні, ще десь. Ну, але це формальний характер. Історія почала складуватись дуже давно, по всій Україні як матриця, з часів Кучми. Ну, я нагадаю, що тимчасова біблія інтелектуалів «Дзеркало тижня» в засновниках мало, перепрошую, Павла Лазаренка. До того часу, поки пана Лазаренка не заарештували в Сполучених Штатах, і інші засновники його виключили зі складу цієї газети, ну і попрощались ось так. І воно буде продовжуватися на постійній основі до того часу, поки у нас ці правила про медіа і про господарські суперечки не будуть в кінцевому підсумку розведені в абсолютно різні площини, в різні напрямки. Ну, те, що на сьогоднішній день відбувається з НТА, ну, річ зрозуміла. Ну, дивіться, у нас є сильний пропагандистський канал, 24-й. Є запасний аеродром, Захід.нет-канал, так? Ну, природно, що є ніша опозиції, а природа не терпить порожнечі. Ви її зайняли. Ну, зайняли би не ви, зайняв би хтось інший. Ну, перестанете ви критикувати або поміняєтесь, станете умовно каналом влади. Ну, тоді вас буде хтось критикувати. Ви розумієте, що для журналістів природньо бути критично налаштованим, так? Безперечно, в інакшому випадку це пропагандисти, а не журналісти. Ну, у нас таких є більше, ніж досить. Ви ж хотіли сьогодні згадати про Шарія? Ну, я би не став згадувати, тому що це вакуум. Про порожнечу говорити, якби глупо. Ну, але ви маєте право, це ваша редакційна політика. Знаєте, насправді ми постійно, от коли от про цю людину, про яку ви згадали, для нас це велика дискусія, але ми розуміємо, що ну, є в людини, скажімо так, аудиторія в Україні. На жаль. Я не знаю, хіба що вона в поганому манікюрному салоні з-під пальців виколопана ця аудиторія, ну, має право. Тобто, ну, на жаль, інтернет дає доступ всім, там перевірки на повносправність немає. Ну, дивіться, я думаю, що історія закінчиться дуже просто. Наскільки мені відомо, навіть в Україні ще ніхто не вигравав суди в засобів масової інформації. От як тільки вони переходять в площину того, що це ЗМІ,
ну, тут же відразу суд стає паралізованим. Ну, тому що у суддів існує не тільки закон, у суддів існує ще й внутрішні переконання і життєвий досвід. І крім букви закону, є ще дух закону. Ну, тут я не бачу перспективи взагалі розбиратися зараз. До Софії Федини, десь узагальнюючи вже цю тему, я в першому запитанні пані Лариси Ніцой навмисно згадав, що не тільки ж проукраїнські медіа зараз мають певний тиск, не лише там умовно наш проект, але й багато інших телеканалів. Але окрім того, і багато таких патріотичних людей от зазнають тиску. Ми пам'ятаємо, з чого почалося з вами. Це вся історія з такого стріму невеличкого з львівської кнайпи, де ви були з Марусею з Вірубій. Що зараз, і як ви оціните загалом от рівень цього тиску в державі? Він зараз зменшується, чи це далі буде лише розвиватися і розвиватися? Давайте розпочнемо з того, що вчора відбулася невеличка перемога тих людей, які відстоюють право, справедливість українське в Україні і право розбудовувати українську державу як таку. Те, що вчора Петру Порошенку не призначили запобіжного заходу, це, скажімо так, невелика перемога, яка дає надію, що є певні відцентрові тенденції при владі, що ми маємо ситуацію, коли судді певною конкретною точкою відчувають ці відцентрові позиції, тенденції і вирішують приймати рішення такі, які, як мінімум, їх відгородять від потенційного засудження в майбутньому. А це свідчить про те, що вже з'явилася критична маса опору, критична маса свідомих громадян, які не збираються попускати владі ті чи інші абсолютно незаконні дії. Але ви абсолютно вірно згадали ситуації з іншими пресингами. Про нас з Марусею, ну це вже притча в язицях, що ми маємо оцього потерпілого, двічі потерпілого від нас з Марусею. Так, є заява на нас, є дві заяви на Сергія Пояркова, причому окремі заяви, і це теж заява про потерпілість від слів Пояркова. Але ми маємо безпрецедентний тиск так само на телеканал «Прямий», так само на «Еспресо», так само на «П'ятий канал». І, по суті, на будь-які, навіть інтернет-проекти, от, наприклад, як було, зокрема, з Андрієм Полтавою, з блогером, які свідчать свою власну думку, але про те все, що відбувається в державі. Вчорашня маленька перемога дає можливість прогнозувати, що не все буде так гладко для влади, як би їм хотілося. Не буде моментальних рішень судів, маємо надію, не буде ось такого безпреділу тотального. Але це все, можливо, не стане реальністю, якщо буде наша дуже чітка позиція. А позиція, вона наша, виходить з кількох моментів. Перше, навіть в контексті того, що сьогодні відбувається. Я так розумію, тут колег питалася, представники мерії на ці ефіри не ходять, правильно? Хоча ми запрошуємо. Ви запрошували їх, і на сьогодні їх запрошували. Загалом запрошуємо. Тобто, якщо є не з'являтися образа, проблема, якщо є непорозуміння, в кулуарному режимі вже зараз це все не вирішується. Ти або йдеш і говориш чисто, відверто, прямо зі всіма учасниками цього процесу, або ти тільки себе заганяєш в зону або незаконності, або тої самої потерпілості. Я багато говорю про феномен потерпілості, не тільки в контексті президента Зеленського. Потерпілість – це означає, що ти є хронічно обіжений. На ображених, як то кажуть, воду возять. Тобто ти вже в програшній позиції. Потерпілий всюди шукає і бачить винних. Потерпілий не може приймати адекватні рішення, тому що це є потерпілість як така. І оця от потерпілість, вона створює середовище неповноцінності, конфліктності, яка в результаті, якщо ми дивимося от львівську ситуацію на загальноукраїнський масштаб, принижує Львів, принижує українське, яке засадничу продукує Львів, і принижує демократію як таку. Друга частина цієї проблеми, що якраз демократія і демократичні механізми, вони стають основною зброєю у протидії свободі слова, у протидії вільному виявленню своєї позиції, у протидії демократичним процесам. Москва це прекрасно використовує механізми демократичного світу задля того, щоб дискредитовувати. А про яку дискредитацію йдеться? Тобто, якщо ми говоримо про те, що якраз пані Лариса з самого початку говорила, якщо ми говоримо про свою українську позицію,
зразу виникає купа всяких там елементів і особин, які нам розказують, що ой, та ви принижуєте нашу гідність, а ви порушуєте наші права, ви а ви не торгуєте нацменшини, або ви теж щось там, от ви порушуєте все. Коли ж вони на своїх ресурсах, по суті, навіть не полощуть брудну білизну, а глаголять антидержавницькі, антиукраїнські позиції, ми маємо чомусь це ковтати. І оце от розпалювати почали. І оце от та якраз межа толерантності і самодостатності. Чи можемо ми толерувати випади проти української державності? Чи будемо ми достатньо самодостатні, щоб в законних рамках і з чіткою виваженістю і позицією не просто відбивати ці атаки, але про на цьому унеможливлювати ці вашому. Процеси ставати реальністю. Готова ризикувати своїм життям за Медведчука, за Кремль чи за іншу випадковість в Україні? Нема таких людей. Тому громадянський конфлікт в Україні апріорі неможливий. Можлива російська агресія, можливий новий похід штиків Кремля для того, щоб підхопити і примусити Україну стати знову частиною імперії. Це реально, це можливо. Це може бути продовженням елементу тієї гібридної російської війни, яку веде Кремль. Але громадянський конфлікт в Україні неможливий. Тому що українців, по-перше, більшість. Тому що інтереси наші є чітко зрозумілі і правда є по нашій стороні. Пан Цимбалюк, потім Сфія Федина так. І вже будемо. Я хотів би на своє завершення сказати по першому питанню, я не мав можливості висловитись, я хочу підтримати журналістів НТА. Я хотів би сказати переконано, що там, де завершується свобода слова, там починається диктатура. Завжди журналісти є останньою інстанцією, особливо тепер, коли вертикаль державної влади зруйнована, коли правоохоронна система недореформована і люди йдуть до журналістів. Я впевнений, що за вами правда. За вами майбутнє. І я завжди прирівнюю вас до правоохоронців. Бо ті захищають тих, хто бореться за правду, або хто вже постраждав. А у вас є можливість зробити так, щоб не сталося біди. Дійте, говоріть правду, бо за вами ті люди, які вам вірять. Я завжди гордився, що на НТА був почутий, і там є фахові журналісти. Дякую всьому колективу. Thank you.